Край Височина Чеської Республіки активно підтримує Закарпаття вже багато років, а під час повномасштабної війни підклали дружні плече українцям, допомагаючи у різних сферах. Аби обговорити співпрацю і актуальні проєкти, прибула чеська делегація у складі представників Височини та міста Іглава. Це наш перший головний партнерський регіон Чехії. Сьогодні велика делегація, ми хочемо знову відновити відносини між Іглавою і Ужгородом. Це насправді дуже важливо в цей період мати близькі і теплі відносини. Ми разом були ідеологами будівництва одного з проєктів по реабілітації, згодом ми це все побачимо. На великій презентації, де буде доєднано багато держав, але чеська сторона зробила саме головне, зробила початок цьому процесі, ми це робили разом на основі того, що вони мають досвід певний. Крім того, що Украй Височина опікується біженцями з України, наразі це понад 8 тисяч, також фінансують спільну програму, яка реалізовується на теренах Закарпаття. Щороку виділяємо на програму 6 мільйонів крон. Минулого року вдалося реалізувати кілька проєктів за ці гроші, а цьогоріч плануємо цю суму направити на будівництво реабілітаційного центру. Зараз приїхали, аби подивитися на функціонуючі за кошти Височини об'єкти та заплановані. Чеська делегація відвідала гуртожиток Закарпатської академії культури і мистецтв. Тут минулого року за кошти краю Височини реконструювали та відремонтували житло для переселенців. Допомогли відремонтувати 4-й поверх студентського гуртожитку Академії культури і мистецтв, де сьогодні проживає 60 внутрішньо переміщених осіб. Це переважно мами з дітками, які знайшли прихисток саме в нашому гуртожитку. Наш гуртожиток з 1985 року побудований і почав ремонтуватися лише нещодавно. Наші внутрішньо переміщені особи мають можливість проживати у гарних умовах, де відремонтовані кімнати, кухні, санвузли, ванні кімнати, а також умови проживання у них забезпечені і технікою, і меблем. Візит триденний. Крім зустрічі з керівництвом краю для обговорення подальшої співпраці, у планах відвідати третю школу з чеською мовою навчання в Ужгороді, де погасять тематичну марку та передадуть підручники. Про це розкажемо у наступному випуску новин.